приймаємо ефірну естафету від програми «Телекур'єр» виважених і відповідальних новин Суспільного, щоб принагідно побажати добрих, гарних новин і благих вістей. Сьогодні, бо 7 квітня – Благовіщення. За юліанським календарем вітаємо. За цим же календарем і маємо страсну, страждальну, велику суботу. А за іншим календарем маємо суботу світлу, шостий день пасхального тижня, тижня Воскресіння. Як це поєднує? Один день, одна країна і одна політична нація. Про це будемо сьогодні у темі дня. І в студії «Теми дня» для слухачів і глядачів Суспільного працює Ольга Вакала. А розкривати цю непросту тему мені допомагатиме дуже дорогий особисто мені гість. Отже, отець Ян, Ян Собіла, владика Ян, єпископ Римо-католицької церкви Запорізько-Харківської дієцезії. Вітаю вас, отче, в нашій студії. Вітаю, і дуже приємно бути з вами завжди в студії. Спасибі, отець Ян. І це вітання і до глядачів, і для слухачів Суспільного. Але, знаєте, я подумала, що навіть саме вітання сьогоднішнє і привітання до вас – це вже питання, і це складне питання. Тому що, ну, з вами я маю привітатися словами найурочистішим християнським привітанням – сказати «Христос воскрес». Воістину воскрес. І достатньо багато і глядачів, і слухачів Суспільного вже так говорять і вже відчувають це свято. Але ще більше тих, хто по той бік телеекрану і радіоприймача, тільки завтра зможуть це сказати. В цьому сенсі ми часто з вами піднімали це питання і кожен рік сподіваємося, що буде по-іншому. Але як це людям? І, не знаю, може це хтось сприйме як блюзнірство, але у вас можна про це запитати. Як Христу сприймати те, що ось одна країна, одна політична нація частково тут вітає, радіє, славить Христа, а друга частина плаче, страждає і чекає? Як це для нього? А це є багатство нашої країни. Може, будемо свідками в майбутньому об'єднання календарів, коли всі церкви сядуть, так, всі патріархи за одним столом і скажуть, давайте робимо один календар, разом будемо святкувати. Але Ісус сьогодні радіє, що ми, наскільки можемо, хочемо прославляти і Його смерть, і Його воскресіння, тому що Велику Суботу сьогодні Ісус лежить у гробі. Церква очікує на Його воскресіння. Завтра будемо всі разом, всі християни, прославляти воскресіння Господні, дякувати Богові за Його смерть і за воскресіння. І завжди таємниця пасхальна – це страждання, смерть і воскресіння. І в Україні у нас маємо можливість це відчути, що свята пасхальні – це не тільки воскресіння, але також те, що було до воскресіння. Тобто є такий ексклюзив, можна сказати, для нас всіх, таке багатство, що всі можемо дійсно відчувати. От римокатоліки, арміані відсвяткували, деякі протестанти також. Ті, хто святкують за григоріанським, за сучасним календарем, за яким живуть у світі. Багато православних церков в світі вже більшість відсвяткувала Пасху. Але це є також у нас в Україні таким даром, що от я переживаючи пасхальну неділю, коли ми вітаємо вже, святкуємо, радіємо. Їмо ковбасу, Пасхи освячене поїлі, але водночас не треба нам забувати про рани Ісуса. І це дуже важлива річ, коли християнин, який радіє воскресінням
Христовим, пам'ятає про його рани. І тут ми маємо можливість, я постараюсь також піти до дорогого мені приятеля отця Андрія Бухвака на богослужіння, щоб ще раз в контексті пасхальних свят відкрити рани Ісуса, який лежить в гробі з ранами, і відчути ту атмосферу очікування на Його воскресіння. Тому що кожен день – це Пасха. Кожна свята літургія – це Пасха. Пасха – страждання, смерть, погребіння і воскресіння. І тут ми маємо можливість, завдяки тому, що поки що живемо ще на двох календарях, це відчувати, що ми не прощаємося з таємницею смерті, а ми її об'єднуємо з таємницею воскресіння. Людям властиво, коли вийшли із проблеми, кризи, війни і чогось такого страшного, що не хочеться згадувати, дійсно забувати, тріумфувати, забуваючи про те, у який спосіб. Це дуже, до речі, дотично того, що зараз переживаємо в нашій історії. Зовсім не так давно були події на Майдані, не так давно, 4 роки. І так ніби, якщо подивитися на сьогодні, дуже багато цього забуто. І робиться так, ніби цього не було. Так само події війни. І тут, отець Ян, я хочу вам, власне, щоб ви про це сказали. Наскільки я розумію, ви згадали дорогого вам отця Андрія Бухвака. І це великий молодець. Це для Запоріжжя величезний дар. Я вже його знаю більше 20 років. І він вміє створити в церкві атмосферу. Це дуже інтелігентна і духовно дуже багата, така збагачена людина глибокої духовності. І це я би хотів, щоб всі, хто нас почує, познайомились з отцем Андрієм. Це священник Української греко-католицької церкви, який тут має парафію у Запоріжжі. Так. І цього року вперше, саме Великдень, буде зустрічатися, буде нічна літургія, буде в парку Сагайдачного. Когда-то Кирова, хто не знає. Кирова, так. Парк Сагайдачного і церква Святого Володимира. І ви підете туди, наскільки я зрозуміла. Я до отця Андрія там обов'язково загляну. Але я знаю, що наскільки дорогий вам храм Бога Отця Милосердного, який побудований там, кожен цвяшок, кожна цеглинка пройшла крізь ваші руки, серце, розум. Втім, не з парафіянами, не з тими, хто прийшов в храм Бога Отця Милосердного, а з іншими людьми ви зустрічали Пасху цього року, тиждень тому. Да, в цьому році я був з апостольським нунцієм, тобто з послом Ватикану, на пасхальні свята на Донбасі. Чистий четвер та скорбну п'ятницю, страшну п'ятницю ми були в Донецьку, а потім суботу велику, тиждень тому, суботу перед Пасхою, а також воскресіння пасхальне в Луганську. Заїхали також і в Стаханові. Мали ми можливість зустрітися з людьми, відслужити літургії святкові і також поспілкуватися з ними. Кожен раз ми там вже… Це ж не перший, це третій, чи другий? Четвертий раз ми на Донбасі. І кожним разом відчуваємо, що складніше там людям жити, коли переїжджаємо через так звані пропускні пункти, з одної і з другої сторони бачимо, як важко людям переїхати з одної сторони на другу. Що дійсно люди, які там живуть, вони відчувають себе українцями, моляться за Україну. Чому там є денунцій, хтось скаже, як єдиний дипломат? Апостольської столиці, Ватикан. Апостольської столиці, так. І других дипломатів там, їх там ніхто не бачив. Нунцій підкреслює, що я є апостольський нунцій України. України.
Це і тому я їду там як держави України, апостольський нунцій України, і він це заявляє там, не боїться. Що тому, що тут є Україна, і тут є парафіяни, є парафії, які приналежать українській митрополії, тому я їду їх відвідувати. І збираються разом і греко-католіки, і римо-католіки, завжди разом. І священники разом служать, і люди на всі зібрання, які на зустрічі з нунцем приходять разом, тому що ми є одна церква, двох обрядів. І я дуже тішуся, що там дійсно ми бачимо таку солідарність всіх християн, що в ці важкі часи вони одні одним допомагають, вони разом моляться, разом тримаються, як одна родина. І кожна війна – це погано, війна – це погано, але навіть в таких поганих обставинах можна знайти світло. І тим світлом є така повна любов і єдність християн, особливо двох обрядів нашої католицької церкви. Також наші священники допомагають всім, і православним, і протестантам, і невіруючим. Тобто, хто звертається до наших священників, вони відкриті. І я там дивлюся, що дійсно католицька церква двох обрядів показує, що означає бути католицькою церквою, вселенською, що ми для всіх. І немає кордонів для нас. Кожен може знайти для себе так, спосіб, як хвалити, як славити, як молитися, як переживати, як бути разом з ним. Так. І коли дивлюся на очі зі сльозами людей, до яких промовляє нунцій від імені завжди папи. Папа просить його особисто кожному пожати руку. І нунці до кожного підходить і передає благословіння папи. І ці люди говорять, дійсно, ми відчуваємо себе, що хтось ще про нас пам'ятає, що ми комусь потрібні. Тому що в деякі моменти у нас складається таке враження, що ми нікому не потрібні, ні одним, ні другим. А ми дивимося, що церкві, тобто Ісусу, який є головою церкви, ми завжди потрібні, і Він за нас переживає і нас благословляє. Я пам'ятаю ваш візит, про ваш візит 16-го року. Ми багато говорили, бо після того і започаткувалася акція «Папи для України». Він став такою рушійною силою, такою відправною точкою. А були 15-го, наскільки оці поїздки, ви кажете, складніше і складніше з, якщо можна так сказати, дипломатичної точки зору, саме дозвільні моменти, як туди потрапити, чи люди стають дедалі більш закритими, ізольованими, що саме, що складніше? Сама поїздка в технічну сторону поїздки, дати дипломатичне, можна сказати, що простіше, тому що вже ми традиційно проклали їдемо. Дорогу вже. Іде Різдво, ми їдемо, іде Пасха, ми їдемо. Починаючи з 16-го року, так як ви пам'ятаєте. Але складніша ситуація для нас пережити, вислухати людей, які ще в 16-му році говорять, а скоро закінчиться. А тепер вони кожен раз питають в 17-му, коли закінчиться. Ану, молимося, що швидко, а тепер, коли ж воно закінчиться, і вже кінця ми не бачимо, говорять. Тобто відчай, він проникає? Відчай у людей, воно є самим складним таким, тому що неможливо вияснити. Ми самі не знаємо, ми молимося, і просимо у Бога, щоб це все закінчилось, щоб ці терени повернулися до України, і люди, щоб могли тут нормально функціонувати, їм складніше і складніше, особливо в Луганську, в Луганську. Тому що, представте собі, якщо в Донецьку складно, а якщо луганщанин їде в Донецьк, і потім говорить, що в Донецьку то зовсім друга життя. Там клас, да? Якщо там клас, то можете собі представити, да? Так, як їм важко в Луганську жити, і тому вони зі сльозами, зі узами в очах питають,
що нам робити, як молитися, щоб вже це закінчилося, тому що особливо діти дуже переживають, тому що у нас тут складно з перспективою, а там ще в 100 раз гірше. І тому і потрібна і велика молитва. Нунці вміє зарядити так, таким позитивом, надією на майбутнє. Ага. Він їм показує, що їхня віра, молитва сильніша, ніж системи політичні і не тільки політичні, олігархічні, які створили цю ситуацію дуже складну. І тому, і коли виїжджаємо, люди кажуть, що є надія, можемо жити. А як вам, отець Ян, я знову повертаюся до храму Бога Отця Милосердного, і тут можна було зустріти Воскреслого Христа і запевнитися, затвердитися в тому, що Христос перемагає, світло перемагає, правда перемагає. А вам доводиться їхати туди і сповідати, слухати і бути з тими, хто сумнівається більше, ніж вірує. Як це для вашої віри? Як це взагалі для вас особисто? Там ще сильніше це, тому що коли в такій важкій ситуації ти сповідуєш, відправляєш літургію, маєш відчуття, що знаходишся якби в гробі. І тут має бути воскресіння. Не там, де більш-менш все гладко. Більш-менш теплічні умови. Теплічні умови, а там де дійсно… Синтетично такі переживання. І коли ти дивишся на цих людей, які мають такі переживання, дійсно дуже мрачне, якби сидячи в такій глибокій ямі темної. І там має бути воскресіння. Там Христос хоче прийти особливо до цих людей, які відчувають себе покинутими. І Ісус хоче доторкнутися до них і взяти їх так за руку, як на іконі Воскресіння, да? І підняти, і сказати, ідіть на волю. Я вам дарю справжню волю, бо така і правда, що таку свободу справжню дарує нам тільки Христос. І там це можна відчути. І очікування цієї свободи насамперед духовне, в духовному сенсі, але також є це очікування свободи в Боже такому аспекті, зв'язаним з життям на землі. І ці люди, дійсно, коли дивишся на них під час літургії пасхальної, коли освічується вогонь, який є знаком світла, який приносить Христос, і в їхніх очах ця надія, ця радість, що ця складна ситуація закінчиться. Не знаємо, сьогодні, завтра, через рік, але є Христос, який воскрес і не може бути по-другому. Ми можемо говорити, наскільки це безпечно, скільки людей приходить? От ви казали, що анонс дав кожному. Так, я ж дивився в Донецьку, разом греко-римо-католіків було около 100 людей. А в Луганську? В Стаханові десь було 50, і в Луганську так під 100, не повне 100, але так. Кожний рік приблизно ті самі люди, та сама кількість? Ні, деякі виїхали. Деякі прийшли, тому що деякі люди почали шукати Бога, церкву в тих складних обставинах. І побачили, що католицькі священники, вони проповідують Христа. Вони не зацікавлені, не пов'язані політично чи там якимись другими справами. І там дійсно вони говорять, що в церквах католицьких можна почути Євангеліє про Христа. А люди мають потребу, щоб дійсно відчути присутність живого Бога, щоб зустріти живого Ісуса. І тому такі люди є навіть, які ніколи раніше в церкві не були, а тепер приходять і говорять, що завдяки тому, що знайшли церкву, вони знайшли надію і не бояться вже, що буде завтра. Отже, ми так підійшли до благої теми, до благих вістей, і ми обіцяли нашим слухачам і глядачам
і про благовіщення трохи сказати, бо ми тут поєднуємо Воскресіння, те, що перед Воскресінням, страсті, а благовіщення взагалі зовсім, ну, здавалося б, ще до народження, лише ще дальша надія, сказати б так. Оце таїнство благовіщення, про що воно цього року, на вашу думку? А це гарно також, що Ісус в гробі, очікуємо Його сьогодні Воскресіння і святкуємо благовіщення. Тому що чому Ісус прийшов на землю? Чому було благовіщення? Це воплощення Бога. Це Бог починає жити в людському тілі. Ми ще Його не бачимо. Мама Марія відчуває Його присутність в своєму лоні. І Він прийшов на землю в день благовіщення для того, щоб за нас померти, щоб скласти жертву. Бог, як дух, не міг померти, тому що і прийняв тіло, в якому страждав і помер. І благовіщення і смерті Ісуса, вони з'єднані. Це можна сказати, що це… Це ніби парадоксально, так. Але так і є. Але ради цього це він таємно. Прийшов. Ага. І Марія, мама, знає про це. Тому їй не так легко було сказати «фіат», я згідна, ага, з волею Бога. Тому що вона знала дуже добре пророків, особливо пророка Ісаю, який говорить, що Месія прийде, щоб померти. І вона знає, що вона буде свідком також смерті свого сина. І вона це знає з моменту благовіщення. І тому Марія раніше до благовіщення не думала, що вона є вибраною. І як говорять отці церкві, мріяла Марія, щоб бути близько тої жінки, яка буде… і бути її навіть рабиною, яку Бог Отець вибере собі на мати свого сина. І коли ангел прийшов, вона не знає, що це означає. Він вітає благодатну Марію, а вона, я не знаю, що це, вона жахнулася, тому що вона ніколи не думала, що вона буде цією вибраною. І тому нелегко було їй сказати «фіат». А її «фіат», тобто, що вона дає згоду, що буде разом з Ісусом, все від життя, початку, від так, перших митій взагалі? Від перших митій до Христа, що буде колись його тримати в Віфлеємлі біля ясель на ручках своїх материнських, а потім буде через 33 роки тримати мертве тіло, заворачувати його в пащаницю, нести в гріб. В тих самих руках. І це така таємниця, яка поєднує благовіщення та і смерть Ісуса. І тому гарно, що в цьому році та таємниця, ми можемо її відсвяткувати, відчути в один день, тобто сьогодні. Хоча ви кажете, що за Григоріанським календарем переноситься святкування, бо воно мало відбутися раніше. Мало бути в вербну нашу неділю. Угу. По Григоріанському, а ми його переносимо на 9-те після білої пасхальної неділі. Але ото мені подобається, що в цьому році, в східному календарі, юліанському, воно в один день, ця велика таємниця. Якщо святі отці, священники зможуть людям передати, то кожна людина, кожен християнин дійсно може відкрити для себе дуже велике багатство, а особливо відчути серце Діви Марії, яка є і при зачатті Ісуса як мама, і потім при смерті. І вона, тому ми її називаємо Мати Церкви, тому що вона зачала голову церкви, родила під Христом, там, де народжується Свята Церква, і тримає Ісуса на своїх руках, знятого з Христа. І потім, після Воскресіння. І є, як теж деякі отці церкви говорять, що першим, до кого прийшов Воскресу Ісус, і мати.
І папа Бенедикт XVI в одній із проповіді нагадує, що Ісус знав, як мати страждає. І тому і вона з моменту смерті до того моменту, коли його побачила живим, це є страшне страждання мати. Вона знала, що він воскресне, але мати, як людина, коли стоїть під хрестом і бачить, да, вмираючого свого сина, цей біль материнського серця, Ісус нагороджує тим, що перший мамі своїй до неї приходить, а потім Марія Магдаліна, апостоли і багато-багато людей, які побачать його. Тому що пустий гріб є свідком Воскресіння, але якби не було людей, які його побачили, то дійсно би хтось сказав, викрали Ісуса, так як юдеї заплатили гроші, щоб таку вістку розповідати. Хтось викрав Ісуса, переховали десь друге місце. А так ті, які його бачили, Діва Марія, Марія Магдаліна, жінки мироносці, апостоли, ученики, всі вони потім будуть свідчити, що ми навіть їли і пили з Ісусом після Його Воскресіння. Ви говорили про те, що є різні думки теологічні, і дійсно першої до Марії. І я читала таку інформацію про те, що Ісус, який поєднував Божу і людську природу, що були такі сумніви, чи Він страждав. Бо Божа природа не страждала. І це тіло, тобто це більше було картинка. Зараз, коли ми переживаємо війну гібридну і знаємо, що таке картинка, і як іноді для картинки, що б ви на це відповіли? Природа Божа і людська Ісуса. Да? В Ісусі є так звана унія гіпостатична. Дві природи, будучи Богом, це одна природа, і людина, це дві. Вони не є помішані. Одна не зм'якшує, друга не розчиняє. Бо якби були помішані, то можна сказати, та природа Божа, да, вона якби цю біль зменшує, так, або робить чисто символічно, а то ні. Ісус страждає 100% так, як людина в тілі. І тому він декілька разів нам показує, наприклад, коли приходить до Лазаря, коли вже Лазар помер, він плаче, будучи людиною. Хоча, якби були помішані ці природи, то що я буду плакати, я його зараз підніму. Да? Сказав би, не переживайте, що. Але він є людина, і він плаче. Тому що його добрий... В Лазаре в суботу він найбільша людина. Так. І він показує, але через декілька хвилин відсуньте камінь, і Лазаре, виходи. Да? Показує, що і отут маємо приклад того, що він є правдивою людиною і в людському тілі страждав. І співстраждала також його мати, тому що коли хтось близький і страждає, то людина, яка дивиться на це страждання, вона також співстраждає. І це співстраждання є дуже великим в серцю тої людини, яка дуже любить того, хто страждає. Тому і Ісус страждає в своєму тілі, і мати його співстраждає. І тому цей ранок завтра, Воскресіння, будемо переживати як радість Марії і всієї церкви, тому вона завжди від імені церкви є близько Ісуса. На цьому завершуємо, Тетян. Не знаю, чи можемо ми зараз говорити «Христос воскрес», коли от ми на вечір суботи виходимо, але завтра, сподіваюся, це буде якось дуже природньо. Так, привітаємо друг друга після літургії, коли освятимо пасочки і все на стіл пасхальний, то будемо вітатися і «Христос воскрес», і «Воістину воскрес», і хай та радість пасхальна перебуває в серцях всіх людей.
І хай вона поєднується, оце співстраждання, тут співрадість, спільна радість, так, помножена, подвійна радість. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимося наступного тижня, світлого і святкового. Хай щастить.